Ще наб'ють. Я не знаю. А скажіть, будь ласка, хто ви, звідки? Монастирище, Черкаське. А кого ви шукаєте? Черка, Монастирище. Монастирище? Черкаське. Ми не бачили, чесно скажу. А яким чином ви сюди добиралися, скажіть, будь ласка? Автобусом? Хто вас привіз? Ну, партія регіонів. Тут кажуть, що платять гроші. Ні, нічого не платять. Просто активісти. Так, я зрозумів. А чому ви сюди приїхали, якщо ви можете сказати? Підтримати Віктора Федоровича. В чому саме? В тому, щоб відхилити вступ до Європерестройки. Так як ми ще не готові. Не готові наші зарплати. Ми вже останемося нижче. Коли перейдемо в євросистему. Ми ще економічно не готові. Добре, дякуємо. Онлайн? Так, онлайн трансляція. Інтернет. Що я можу сказати? Євросоюз не нужен. Ну, вот эта ерунда не нужна. Куча денег выкинута, непонятно что на эти бутерброды, кашки и малашки. Вы про цей майдан чи про те? Я не зрозумію. Там, в принципі, про тут і про тут. Ну, я, в принципі, за Януковича. Ну, зачем нам Євросоюз, как бы? Ну, опять пошло пацанов, типа, план ДДТП. Ну, воно ж поют, как вам? Как бывший СССР. Так что, в принципі, не очень хотелось. И ничего, оно лучше все равно не даст. Ну, насколько зарплата? На 20 гривень повысит. А средняя зарплата в Евросоюзе 2000 евро. Средняя зарплата в город Кривий Рог около 1000. Евро, так? Скільки ви отримали? А, гривень? Гривень. А, ну, в Європі десь 25. Середня зарплата, якщо в гривнях. Ну, так, ну, я не пересчитувала. Я зрозумів. А скільки ви отримуєте? Я зараз, в даний момент, безробітна, але я сама безробітник, то у мене була зарплата 1500 гривень. Ну, і пересчитати на євро, це копійки. Я зрозумів, добре. Але все одно ви підтримуєте. Ну, я, в принципі, заявно... Вас це влаштовує? Ну, в принципі, все буде так. А все одно в євро не буде. Добре, дякую. Не знімай хлопців, вони стоять на хороні. Я серйозно просто сказав, що 2000 євро зарплатня в Європі. Так, ти перша цифра, яка прийшла на думку. Хотів побачити реакцію. В принципі, людина, я так зрозумів, не розуміє, скільки це 2000 євро. Так, ми трошки подалі віддаляємось від сцени для того, щоб було нас краще чути. Чи що ви хочете? Людей багато, так. Реально, людей дуже багато на цьому майдані. Ой.
Ви бачите, як люди рухаються ближче до сцени, тобто ось так колонами підходять. Так, давайте без образ чату. Справа в тому, що люди, ну, можуть бути будь-які і порівнюють інтелектуального розвитку також, але їхня думка теж враховується. Опаха, мені тут особому якось, ну, не по собі. Справа в тому, що хто до нас приєднався, нам уже погрожували, обіцяли розбити камеру, хлопчина такий явної зовнішності з наколками на пальцях, характерної зовнішності, вірніше. Також нам декілька раз на ухо особисто мені повідомили про те, що чекайте, хлопці, ми чекаємо. Давайте запитаємо людей, чому вони тут краще. Добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, а звідки ви? Ми з Корсунь. Корсунь? А чому ви тут? Ми стоїмо за нашого президента. Що ви маєте на увазі? Що ви вкладаєте в слова? Ми маємо на увазі те, що Україну, це Європу можна построїти і на країні. Я зрозумів. І на вашу думку, нам не потрібно приєднуватися до Європи, а побудувати Європу тут. Ясно. Скажіть, будь ласка, а де ви ночувати будете? Ночувати? Друг тут цей, на роботі в Києві. Просто люди в чаті запитують. Друг. Завтра знову на Майдан. Добре, дякую вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, інтернет-телебачення. Вони ж спеціально знімають, понімаєте, такий, щоб дітей нормально. До речі, скажіть, будь ласка, я вам поясню. Сніми каску, кого ти боїшся, ти. На. Ви ж нормальні люди спрашуєте, ви ж спеціально шукаєте каску. Ви нормальні люди, будь ласка, я ж вас запитую, чому ви ховаєте? Так а чого ти боїшся, каску сніми. А ви не бачили, як людей били? Я бачив. Так не заробляють. Ну, так що ви бачили, як мені булю показали. Ви зовсім нічого не працюєте, виходить тільки на Майдан. Ви на нас зараз, я хочу повідомити, що ви дивитесь. Можете ти умний спрашувати, не треба знімати. Чекайте. Ти дуже спрашуєте, тут такий взагалі. А ти чого руки витягаєш? Я захищаю тебе. Ви провокатори, одійдіть, будь ласка. Ідіть отсюди, ідіть от своїх знімати. Чекай, пішли. Два візьми колись із охорони. Зараз місця. Дивиться 10 тисяч чоловік, щоб ви мали на увазі. Будь ласка, пішли. Провокатори, ходимо. Ну ось ви бачили, як тут сприймають камери. Мені вже це капець. Нас звинувачують в тому, що ми показуємо не тих людей, але самі нічого казати не хочуть. Хто нас дивиться, в принципі, ми тут знаходимося зараз. Де ми знаходимося? Ми знаходимося біля Сушії, ліворуч, якщо стати обличчям біля Дніпро. А, Грушевського 4. А можете підійти будь-хто з Майдану, саме з Майдану в підтримку партії регіонів. Я звертаюся, та надати свій коментар. Я буду їх з забору знімати, бо зараз точно розіб'ють. Друзі, це не телебачення. Хто б хотів дати інтерв'ю? Кого? Інтерв'ю. Інгад Рагун, скоро підемо. Тому що тут реально. А? Ну ми транслюємо зараз все, що відбувається на тому і на цьому Майдані. Тобто ми з того Майдану прийшли сюди, ви можете передати. А, ну іде онлайн-трансляція. Так, це пряма трансляція. Так, вас люди зараз бачать.
Ви можете передати привіт будь-кому, сказати. Скажіть, будь ласка, це Березані для а звідки ви? Березань. Березань, да. Ясно. Ми за партію регіону. Я зрозумів, добре, дякую вам. Так, зараз ми вам озвучимо нові новини. Є все, що тут відбувається. І не тільки тут. Я з вами згоден, каже, тікайте. Справа в тому, що ввечері я точно сюди навряд чи зайду. Бо можуть прибити реально. Я хочу їм сказати. Інга, Драгун, ми суспільне бачення, ми народне телебачення, тобто громадське. Ми маємо вам показати все, що відбувається як на одному Майдані, та на іншому, а висновки ви робіть самі. Ну, каску я не зніму, вийшов. Хочу наголосити, що Гатова майже не відрізняється, що на цьому Майдані. На антимайдані записують багато п'яних. Ну я не можу коментувати, зрозумійте мене правильно. Якщо я скажу багато, то мене звинуватять в провокаціях. Якщо я скажу мало, мене теж звинуватять в провокаціях. Я не знаю, скільки тут п'яних є, немає. Ми не можемо всіх заміряти. Так, я не буду навіть про це говорити. Не задавайте провокативних питань, будь ласка. Їх кордон не пропустить. Так. А куди нам потрібно йти? Її не пропустили. Нашу журналістку, до речі, яка мала озвучити новини, не пропустили. Ось з'являються наші колеги. Зараз ми десь, мабуть, прилаштуємося до них, де будемо інтерв'ю разом брати. А де вона саме? На першому кордоні. А, я тебе тут зачекаю. Тут зачекаєш? Так. Вони спочатку требували категорично відставки президента і правительства, а тепер вони требують такої. Как-то у них предатели понимают, что не добьются. А вы? То есть у вас все хорошо в плане президента, в плане правительства? Нет. Я считаю, что власти нужно дать работать, какой бы она ни была. Если ее сейчас формировать, это несет еще гораздо больше хаоса и отношений. Вы откуда приехали? С Николаева. Вас централизованно сюда привезли? Ну, я приехал в гости своей девушки. И как она сейчас на парах, я жду, когда она приезжает. Вы здесь один? Сюда пришли один? Нет, с другом. То есть вы с другом сюда приехали? Говорят, вам платят за митинг, что-то? Да, нет. Нет, нет. Можно здесь стать вам сделать? Нельзя. Фото, все. Bene, komm, nach links. So. Oh, was ist так, ми тут зараз почекаємо, постаємо, зараз зачекаємо нашу журналістку, нашу колегу, тому що її не пропускають чомусь на цей Майдан. Там пішов в неї сюди спробувати забрати, якщо в нього це вийде. Ось ви бачите щільні кордони хлопців.
які роблять свою справу та розділяють два Майдани. Я так розумію, YouTube для того, щоб, ну, ви не можете коментувати, для того, щоб не відбулося провокації. Правильно, хлопці? Ну, судячи з легких посмішок на обличчях хлопців, то це є так. Але показувати їх не буду. Хочу відзначити, що хлопці не ховають свої обличчя, більшість принаймні. Тут у нас стоїть внутрішні війська і спецпідрозділ ЄГО. Я не знімаю капку. Я одне не можу зрозуміти, чому не пропускають нашу колегу на цей Майдан. Добрий день. Добрий день. Ми ведемо онлайн-трансляцію. Ви могли б представитися, сказати, звідки ви тут і чому? Місто Чернігів. Привіт, місто Чернігів. Скажіть, будь ласка, а чому ви сюди прийшли? А ви відставили свою ідею. Яку саме? Яку саме, щоб на Україні наше краще жилося. А конкретніше можна? Конкретніше. Я відповідаю, як все було добре, і країна зацвіла. Добре, я зрозумів. А ви? А я зрозумів. Я зрозумів. Нарешті я знайшов позитивних та гарних дівчат. Дякую. Які принаймні посміхаються, а не намагаються розбити мені камеру. Дякую вам, дівчат. Ні, ми не в німецьких касках, ми в військових касках. Зараз я вам покажу. Володимир Гришко! Мені трошки незручно, але я думаю, ви бачите. Так, нас чомусь звинувачують в тому, що ми провокатори. Тобто виявляється, що всі люди, які з камерами, правда, у нас камера така маленька для того, щоб не жалко було, якщо ми її втратимо. Ось. Тобто і людям дуже складно пояснити, що ми з інтернет-телебачення, що йде онлайн-трансляція. Не розумію, чому так. Ну я тут трошки на місці покручуся, а потім далі підемо. Зараз маю все-таки витягнути сюди нашу колегу для того, щоб вона вам повідомила останні новини, які відбуваються на цьому та на тому Майдані, а також в світі. АС, цифри АС. А чому тікати? Кого ти тут побачив? Можливо, когось своїх знайомих? Наша колега теж стрімить. Добрий день, Спільне ТВ. А ви для якого каналу знімаєте? Гром ТВ. Гром ТВ? О, колеги. До речі, у вас є?
А можна у вас це про це запишемо? Богдан, а ви зараз туди далі пройдіть у самі сьогодні? Ні, розкажіть, от ви зараз так само ведете пряму трансляцію, так? Так. Скажіть, будь ласка, що в принципі відбулося? Що відбулося? Ми просто ходимо і дізнаємося думку тих людей, які тут знаходяться. Чому вони тут, навіщо вони приїхали? Збираємо їхні думки. Там, якщо тут далі пройти трошки вглиб, то нам вже декілька разів намагалися розбити камеру, дулі тикали і всяке таке інше. А є там хтось з народних депутатів? Ну, ми поки що не знайшли. Я зрозумів, добре. А хто співає там з відомих хтось? Поки що теж ми нікого не бачимо. Все нам забуде, транслюється все тільки по екрану, можете бачити. Добре, дякую. Дякуємо вам. Вдачі. Зробилося нам. Я би почули, це скажіть, будь ласка, як ходить зубок? А як, будь ласка, куди їхати? Метро є, не знаю, чи не перекрите на Майдані Незалежності тут. І найближче ще є внизу. Це, до речі, якщо вниз підете, буде пряма гілка на ВДНХ. Спуститесь на Поштову площу і майже до кінцевої їхати. А стоїться ВДНХ так і називається? Ні, виставковий центр. Як? Виставковий центр. Наповнили. Ну що ж, а зараз ми домовимо останні новини. Готова? Дві хвилини. Зараз, хвилиночку. Віка підготується. Нарешті з'являються наші колеги, нам буде не так страшно. Можемо, так? Так. Головна новина на цей час – це те, що сьогодні вранці відбулася прес-конференція Громадської ради Майдану. Громадська рада Майдану була створена днями на Майдані. До неї увійшли громадські організації, спільно ТВ, до речі, Незлий Майдан, Автомайдан, повний перелік організацій, які увійшли до ради, ми дамо пізніше обов'язково. І рада відкрила, і до неї приєднуються громадські організації. На цей час основні критерії приєднання – це значний внесок в Євромайдан, невідношення до парламентської опозиції і відсутність радикалізму. Одним із завдань цієї ради є створення ще одного гравця, який зможе впливати на політику і створювати смислову складову тих дій, що відбувається зараз на Майдані і Україні. І тут представлені найбільш потужні організації, громадські організації та ініціативи, які створені були на Майдані або ж які вже існували на час створення Майдану. А також ще хочемо повідомити вам, що на Майдані є постійно представники світових ЗМІ. Це такі як BBC, CNN, Reuters, Euronews, а також інші українські і зарубіжні ЗМІ. Це все на цю годину, і наступний блок новин у нас буде о 15:00. Добре, дякую. Ну, основна новина на сьогодні, що сьогодні відбулася прес-конференція представників громадянського суспільства, які згуртувалися та починають формувати вимоги. Частина з них вже сформована. Надалі ми вам розповімо детальніше про ці події. Давайте приєднаємося ось до наших колег, побачимо, як вони працюють, як люди реагують на камеру. Буде дуже цікаво. На велику камеру репортаж. Намагалися запитати у хлопців, чому вони тут знаходяться. А що ви просите? Вас їх сьогодні не буде. Нас це намагалися. Не може бути.
Ми прес. Ми вам не заважаємо, ми просто хочемо побачити, як люди реагують на камеру справжню. Бо нам жалко було взяти велику камеру. Рухаємося далі поруч з операторами, дивимося, що люди кажуть і як кажуть. Скажіть, будь ласка, зачем ви тут? Зачем? Зачем ви тут? За президентом. Ми приїхали підтримати нашого президента Віктора Федоровича Януковича. Так, а тому що нам, чесно кажучи, вже наприклад, то що з нашого обласної нашої Київщини, нашого міста Київ, зробили такий імпрез. А чому так зробили? Чому? Я, чесно кажучи, я не розумію, навіщо ці барикади. Треба сідати за стіл перемовин, розмовляти і вирішувати, приходити до консенсусу. Якщо ми йдемо в Європу, то такі барикади... Так, це поляки з камерою, польський канал. Що? Ви хочете в Європу? Я вже чувствую себе в Європі. Європа – це не асоціація і це не якісь документи. Але Європа повинна бути у кожного чоловіка всім. Якщо чоловік не гадить в під'їзді, не гадить на вулиці, то есть він вже європейський. Якщо бумажка – це не є Європа. Чоловік, в першу чергу, країна знаходиться в центрі Європи. Ми вже європейці. Дурість осталась буквально маленькі шаги. Я считаю, Європа, що нас... не значить вибіжати стадом на Майдан і поклонятися кукловодам, які командують. На все поклоняються. Це не Європа. Знаєте, що Янукович не підписав договору про асоціацію? Чому? А ви знаєте, чому не підписав? Скажіть, чому? Ну от, первоначально не підписала, тому що в цій угоді ізначально не було предусмотрено економічні і фінансові ті аспекти, які дійсно устраивают Україну. Ну нельзя йти в Європу, не маючи нічого, як ви перед собою. А Митний Союз? А хто сказав, що ми йдемо? А ви за Митним Союзом? А якщо Янукович підпише? Янукович не підпише. Янукович сказав, що ми йдемо в Європу. Ми європейське государство. Тільки нам треба підписати определені документи. Вигадне для себе. Понимаете, нам люди стоять на площі, вони сьогодні вийшли, говорять, от ми не підписали, ми не йдемо в Європу, от все, вони за Європу. А через два місяці, якщо студент хочеш, не отримає стипендію, що він буде робити? Теж вийде на революцію, буде говорити, ось Віктор Федорович не такий, тому що не платить стипендію. Ось Віктор Федорович сперва хоче, щоб у всіх було у нас тут хорошо, внутрі государства, а далі ми будемо йти в Європу. І пусть Азаров виступить і скаже, коли нас перестануть кормити європейською хімією, коли народу дадуть настоящую їду, сили ж працювати нету.
Спросите у Азарова, чего он это не сказал. Молодец, Янукович, молодец, что он не дал нас схавать Европе. Ну, кушать эту пустую еду, силы же работать нету. Когда он скажет это? Где? Где можно увидеть будешь? Телебачение в Польше. Хорошо, у нас в Польше есть. Канал Республика. Республика. Вы в интернете найдете и вы покажете. А вы покажете? Да, случайно. Польский канал. Так, так. Так, рухаємося далі за представниками, нашими колегами з Польщі. Порожньою хімічною їдою здоров'я нам гробить. Скажіть це по телевізору, отакими, отак от, на всю Україну. Бережемо Україну! Україна! Чи ти держиш Януковича, а це з Ярушівки, з села Ярушівки, Катерлопського району. А звідки ви? Із Ярушівки, Катерлопського району, Черкаської області. А як ви тут добрались? Добралися маршруткою. Зорганізовано, я розумію. Ну, сказали, якщо хочеш підтримати Януковича, то це, то виїжджає. А по чому ви підтримуєте Януковича? А по чому ви за Януковичем? Що він такого доброго робить? Він наш ще надалі президент, і ми його підтримуємо. Чому, що він там говорив і обіцяв, ми підтримуємо. Думаємо, що ну, як, що він говорить, то так і буде. А за чим люди на Майдані? А знаєте, за чим люди на Майдані? Теж, мабуть, підтримати Януковича. Дякую вам дуже. Дякую вам. За парки регіонів приїхали. А як ви тут добрались? Автобусом. А звідки? З Хмельницької області. А це були організовані автобуси? Далі добиралися. Ура! А чому ви за Януковича? Тому що мечтанці порядочний чоловік просто. А що він хорошого робить? А? Що хорошого він робить? Для моїх дітей і ті самі дітки зробили всю ерунду. Не троє дітей. Для дітей моїх все зробили. А ви не за Євросоюзом? А? Ви не за Євросоюзом? Я за Януковичем. А за Януковичем? Как вам сказать? Я просто за него. Там тихіше і можна поспілкуватися нормально. Нас звинуватили в тому, що ми провокатори. Так? Це просто, що тут відбувається? Ці люди не знають, за чим вони тут. Взагалі вони не знають. А де? Ви пройшли. Справа в тому, що там легше брати інтерв'ю, там і людей. Там трошки не так щільно. Ось так по тротуару і рухайтесь так у тому напрямку. А ви вже не йдете з нами? Ну і ми також до вас тільки поки що з вами побудемо. Ну, ось стоїть людина з табличкою, можливо, вона ще знає. Ну ось бачите, ви запитуєте в тих, хто стоїть з чимось символікою чи чимось. Це явно, що вони тут, тут приїхали підтримати когось. Саме ми до цих людей підходимо. Вони цікавіші інформації дають, якщо дають. Ну що, пішли далі. Пізніше ми їх знайдемо, ми просто хочемо подивитися, як там, що доказали, що агресивно. В цьому напрямку? Так, в цьому напрямку. А тут потрібно просто шукати, дивитися, підходити. Я?
Ну, вам навряд чи будуть погрожувати. Ось тут веселіше, людей більше. Ми теж хочемо зрозуміти, чому люди приїхали на цей Майдан і що вони підтримують. Так, звичайно. Та ви десь тут спробуйте в когось інтерв'ю взяти. Саме в цьому. Ми зараз рухаємося поки що поруч з польськими журналістами. Для того, щоб ми зараз рухаємося поки що поруч з нашими колегами з Польщі, тому що в них справжня велика камера. І дуже цікаво спостерігати, як люди реагують на камеру, які коментарі вони дають. Відверто кажучи, кореспондент з Польщі сказала, що вона в шоці. Може нашу теж не знаю. А? Та розіб'ють, ще жалко. Маску. Маску я сняв поки що, тому що я не розіб'ю. А ти будеш мені моїм охоронцем. Ви любите своїх женщин? А ми ще ні. Навіщо я тут? Відстоювати свою позицію і громадську думку. А яка ваша думка? Як ви вважаєте, якщо... Моя думка, що наш президент, я підтримую його лінію, ще неправильно, що не підписав з Євросоюзом договір. Тому що я так вважаю, що умови, на які, які виведено Євросоюз, для простого населення, бачите, дуже багато, не підходять. Це, звичайно, всі знають, що будуть тарифи для населення, комунальні послуги. І так нереально виплачувати, а я думаю, що буде ще більше. Плюс пенсійний вік. А звідки ви? Біла церква Київського. Як ви узнали про це? Ну як? Біла церква, ви думаєте, всі за Майдан, ні? Дякую вам. Найбільш підготовлені люди, які організовують колони. Де вони? Так Пучка. В Мінській рай? Так Пучка. Будь до кого підходити. Кожен за своє підтримку. А як відрізняється ваша поддержка? Дружба. А чому не разом? Ну, не знаю. Кожному своє. А звідки ви? З Харкова. А як ви тут добралися? Поїздом. А вам зорганізували поїзди? Так. Дякую вам дуже. Можна мені поговорити? Президента. А почему? Президент. Ну, уважаю президента. А что мне хорошего робить? Милиция не права. Людей избивают. А президент?
Він дозволяє на це? Ні. Він теж проти вас. Ну, не може нічого робити. А міліція кого слушає? А хто винуватий, що міліція не права? Хто начальник міліції? Так, то. Скажіть, будь ласка, а ви за Євросоюзом? А Янукович також? А по чому він не підписав договору про асоціацію? Бо тому що вже згодом українці. А звідки ви? Києва. З Києва? А як ви узнали про це? Так, звісно, просто. Підтримка народу. А на Майдані що підтримують? Так, раз і раз. А по чому не разом з ним? Все ж вместе. Тут кордони міліції, почему? Потому что Берглый, вы же слышали, что новостях. А почему громадяне не могут зайти из Майдана тут? Нет. Вы знаете? Ладно, хорошо. Я поки що не коментую нічого, ви самі все бачите. Ми підтримати програму президента до євроінтеграції поступової, яка нехай буде наш народ. Дякую. Хочемо працювати, хочемо мати зарплату, хочемо кормити своїх жін, своїх дітей, щоб вони вчилися. Тому що